У Качівському кооперативному торговельно-економічному коледжі вже не перший рік зі студентами діляться досвідом, мотивують та заохочують розвитку самоосвіти. Вчать бути першими тренери та спікери з різних вишів України та навіть за кордону. Так що раніше такі акції були одноразовими, то віднедавна на базі закладу на постійній основі діє власна студія лідерства. Студія лідерства – це освітня програма фактично для розвитку наших студентів, активних, таких, що мають бажання змінюватися і мають бажання розвиватися. Звичайно, що вона охоплює розвиток навичок, навичок комунікації, навичок нових компетентностей. В основі програми бестселер Шона Кові «Сім звичок високоефективних підлітків», яка дозволяє розвивати навички лідерські, в першу чергу, дозволяє почуватися щасливими, дозволяє ставити досяжні цілі, втілювати мрії в життя. І ось ми хотіли, щоб наші здобувачі освіти могли бути лідерами в житті і бути лідерами у себе у академічних групах. Заняття були різноплановими. Зі студентами-активістами працювали спеціалісти різних напрямків, ділились досвідом у нестандартній формі. Хочу сформувати в студентах професійні компетентності з фінансів, оскільки є викладачем фінансів і інших дисциплін. Звичайно ж таки, на новинках в законодавстві, це були граничні норми добових, ми також вказали, що з 2021 року візне нульова ставка ввізного мита на імпортні вина, які ввозяться з країн ЄС. Також інші параметри фінансові були також вказані сьогодні під час заняття, що й ми вимагали від студентів проводити різного роду розрахунки фінансові. Мені дуже подобається, що в нас в коледжі є така студія лідерства, на якій можна здобути навички лідера. Мені це дуже імпонує, тому що я сама лідер і я хочу, щоб інші відчули себе лідером. Наша група була дуже активна, дуже відкрита, дуже щира. Лідер має бути завжди відповідальним і завжди розсудливим. І має підтримувати інших колектив. Поза коледжем займаюся діяльністю як такою пластовою, є учасницею скаутської організації. Мені дуже подобається тема лідерства, оскільки зараз я є як таким провідником в позашкільній діяльності, поза коледжем. І мені треба було щось, щоб могло мене спрямувати більше, направити в русло те, що мені потрібно. Як правильно вести за собою команду, групу людей. Я дізналася більше про те, як правильно вести себе в екстремальних досить ситуаціях. Трошечки дізналася про те, як правильно складати кошторис, що має бути в певних фінансових звітах. Ми хотіли, щоб вони зрозуміли, що треба бути в житті проактивним. Бо людина з реактивною позицією, вона, коли життя нею струсоне, вона як ота пляшка коли, вона може вибухнути. А от людина із проактивною позицією, скільки би нею життя не трусило, навіть якщо вона розуміє, що вона не може вплинути на обставини, вона вчиться змінювати свої стосунки із тими обставинами. І вона вчиться по-іншому на ті обставини дивитися. І головне, щоб бути стресостійким. Так? Коли людина стресостійка, вона може долати всі труднощі і з холодним розумом приймати важливі рішення. По проходженню інтенсиву студенти отримали сертифікат європейського зразка. Сьогодні особливий день, тому що в нас фінальне засідання і студенти, котрі були активними, отримають сертифікати. Вони будуть згідно стандартів європейських і ми хочемо, щоб цей ланцюжок, цикл таких занять продовжувався, щоб більше студентів залучити у цю програму і щоб вони могли бути ініціативними не лише в межах коледжу, а щоб і в громадському житті, і щоб в житті суспільства, і в себе, в родинах навіть. Також, щоб були активними. Студенти і викладачі сформували чудовий освітній тандем і планують надалі рухатися в цьому ж напрямку. Продовжувати цикл занять, аби розвивати у здобувачів освіти дух лідерства і першості. Впевненість, цілеспрямованість, віру у свої сили, спонукати діяти і ніколи не зупинятися. Керуючи словами Ліни Костенко, поразка – це наука. Ніяка перемога так не вчить.